Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу ITV об'єктивно про найактуальніші події регіону 13 грудня. Сьогодні у випуску. Надригалівська громада. Що вдалося досягти, об'єднавшись, побачив губернатор. Барса на фініші будівництва. Навесні гуртожиток зі спортзалом та зоною відпочинку відчинить двері. Виховні й освітні традиції Косівщини. Які методики впроваджують місцеві педагоги? Розвиток інфраструктури, зелений туризм та якісна освіта на селі – це результат об'єднання Недригалівської територіальної громади. Перемоги Недригалівщини під час робочого візиту побачив і губернатор. Усе своє життя жителі Кулишівки та Курманів переправлялися ось цим аварійним мостом. І лише сьогодні отримали нову переправу. Дерев'яний міст через річку Сула у другій половині 19 століття збудував граф Юрій Головкін, якому належала Недригалівська земля. У часи Другої світової війни споруду зруйнували німецькі війська. Після того, кажуть місцеві, переправу ніхто капітально не ремонтував. Дивлюсь, трактор переїхав і я пішов. Я як у школу ходила, так нас возили Ломакін, у нас кінь такий був. То як скажеш, куди йти, він так і йде. Оце скільки води, ми сидимо на возі і нас перевозять. У суботу ходила в Курмани по хліб, принесла оце 6 хлібин, ну неділь на 2, на 3 хвати, сидітимемо. Новий міст, що з'єднав Кулишівку, Костянтинів, Курмани, урочисто відкривають губернатор Сумщини та очільник Недригалівщини. Благословляється, свячується місце священною водою. Переправу звели за 1,5 мільйона гривень. Це кошти держбюджету та Недригалівської об'єднаної громади. Вона сформована з Гринівської, Іванницької, Маршалівської, Кулишівської, Хоручівської, сільських та Недригалівської селищної рад. І сьогодні яке чудо зробили завдяки з'єднанню дійсно громад, влади, депутатського корпусу. Всі приклали до цього руку, тому що дійсно це важливо. Це дуже важливо, це підкреслює те, що керівництво цих громад, сільські голови, вони розуміють важливість цього мосту і роблять це для того, щоб громада села відчувала себе комфортно. Я думаю, що це стане цей міст додатковим стимулом для того, щоб і в подальшому відбувалося об'єднання. Новобудові радіють усі найближчі села. Курмани – одне з найбільших. Тут проживає понад півсотні жителів. У Костянтинові, який раніше був багатотисячним містечком, понад 30 людей. У Кулішівці, де знаходиться церква Святої Богородиці та пам'ятник мамонту, більше 300 мешканців. У старому гаю є дзвінке джерело, причаїлося там між крутими долинами, як лелече гніздо моє рідне село. Це не просто міст, каже Кулішівський сільський голова, а перший крок до зеленого туризму. Нині чекають фінансування від фонду регіонального розвитку, куди подали проект рекреативної зони. Цей міст важливий. Ми зробили перші кроки в розвитку сільського зеленого туризму. У нас на горі, в цьому ж селі Костянтинів, створена Козацька гора, яка вже сьогодні діє, яка вже приймає туристів як із області, так і з ближчих міст. З усієї України приїжджають сьогодні люди. Окрім розвитку інфраструктури, позитив від децентралізації відчула освітня галузь. Недригалівська спеціалізована школа отримала статус опорної. Їй підпорядковуються 4 філії – Курманівська, Червонослобідська, Маршалівська та Іваницька. Завдяки укрупненню на розвиток матеріально-технічної бази прийшла субвенція з обласного бюджету у майже 600 тисяч гривень. Ще 2 мільйони – кошти держбюджету за перемогу в конкурсі «Краща робота опорної школи». Гроші спрямували на закупку інтерактивних дошок та комп'ютерні класи. Нині центральний заклад відвідує 650 учнів. Ми матимемо можливість надавати більш якісні знання дітям, осучаснивши свою матеріально-технічну базу. Так? Для учнів із філій це взагалі з'явиться можливість навчатись у профільних класах, тому що, оскільки малокомплектні класи, такої можливості на сьогодні ці школи не мають. Під час робочої поїздки до Недригалівської об'єднаної громади губернатор інспектує роботу місцевого ЦНАПу. Цьогоріч тут надали понад 13 тисяч адміністративних послуг.
Це говорить про те, що громада розвивається, це говорить про те, що наше майбутнє саме в розвитку територіальних громад, де люди допомагають одне одному. Взагалі наша задача як обласної державної адміністрації, так і районної державної адміністрації допомогти об'єднанню громад. А зараз задача перед виборами – організувати нормальний виборчий процес згідно чинного законодавства, щоб не було перешкод. Це також є одна із тем нашого візиту на Недригалівщину. Більше всього, що вирішуватиметься питання, щоб наш центр працював при об'єднаній територіальній громаді. За реєстрацію, наприклад, речового права береться адміністративний збір. Якщо це право реєструє територіальна громада, воно зараховується на їхній кош, на їхній бюджет. Свій робочий візит Микола Клочко завершує у Коровинському дитсадку «Сонечко». Цього року близько мільйона гривень пішло на ремонт покрівлі і утеплення фасаду. Тож 90 малюків перезимують в теплих приміщеннях. Оксана Цибуля, Сергій Метенко, АТВ. Барса на фініші будівництва. 50 мільйонів бюджетних коштів тут освоювали протягом 3 років і вже у 2017-му гуртожиток відкриють. А на ремонт 2 відділень Сумської обласної лікарні витратили майже 1,5 мільйона гривень. Що за ці гроші вдалося зробити обласному управлінні капітального будівництва – дивіться далі. Гуртожиток «Барси» почали зводити у 2013 році. Щороку на об'єкті виконували частину робіт. Втім, 2016-й, кажуть в обласному управлінні капітального будівництва, став переломним. В цьому році виділено коштів 21 мільйон, на сьогоднішній день вже вони є і використовуються підрядником. Ці кошти, які виділені на сьогоднішній день, вони будуть використані. Будівля буде готова. Загалом на гуртожиток було витрачено майже 50 мільйонів гривень. Будівельники кажуть, усі роботи планують завершити до нового року. Зараз строїтельні монтажні роботи повністю йдуть, все закомплектовано, виділені средства. Так, і робота йде в тому режимі, який ми намічали. Достатньо і матеріалів, і людей. Повністю йдуть відділочні роботи. Це плитка, установка дверей, столярки, так, и, собственно говоря, ну, монтаж кабин этих унитазов, умывальников и душевых кабин. Так что практически идут полностью насыщение оборудования и установка осветительной арматуры. Паралельно ведуться роботи у підвалі гуртожитку, де за проєктом має бути сучасний спортивний зал. В профільному управлінні говорять, новобудову відкриють навесні 2017 року. Ми пройшли всі етапи будівельних робіт, оздоблених робіт, і зараз на стадії завершення залишилося далі устаткування, це обладнання і оснащення спортивних залів та зони відпочинку на 2-му поверсі. Завершуються ремонтні роботи в обласній клінічній лікарні. Тут коштом обласного бюджету відремонтували 2 відділення – гастроентерологічне та пульмонологічне. На даний ремонт було виділено 1 400 000 гривень. Тут було зроблено ремонт в коридорах, заміна вікон, ремонти в палатах. Тобто ремонт поточний, який потрібно було робити. Роботи вже на завершеній стадії, так як косметичний ремонт лише залишився. Капітальні та поточні ремонти в обласній лікарні УКБ проводить останні 2 роки. Головний лікар говорить, це вперше за півсторіччя. Порівняно з тим, що було, це небо і земля. По крайній мірі, ми створили нормальні умови для роботи медичного персоналу. Ви бачите, відремонтовані капітально-маніпуляційні кабінети, оглядові. Ми створили відносно нормальні умови для медичного персоналу, для їх побуту. От, ну і безперечно, світлі, хай хоч і великі, але світлі палати, відремонтований санвузол. Сьогодні ці спеціалізовані відділення мають сучасний вигляд і в кінцевому результаті лікує ліки, лікує слово, але дуже важливо, в яких умовах працюють медики і в яких умовах перебувають хворі. Я думаю, приємно зайти сьогодні в це відділення і тут знаходитися. В управлінні капітального будівництва працюють за принципом «ремонт не повинен заважати лікувальному процесу», а всі роботи, як і обіцяли, встигли виконати до нового року. Анатолій Кравченко, Сергій Матенко, Валерій Коваленко, АТВ. Більше грошей і повноважень.
Після виборів в новостворених територіальних громадах селяни мають відчути переваги децентралізації. На Сумщині безперечним лідером в процесі об'єднання є Сумський район. Першою тут утворилася Нижньосоровецька громада. З активістами і представниками майбутніх структур зустрілись представники обласної та районної влади. На початку слухають звіти сільського голови та депутата районної ради, приймають одноголосно і без зауважень, а далі – про новий етап реформи. Вертикаль адміністрації в тому вигляді, яка вона є сьогодні, вона доживає свої останні, може не місяці, роки так точно, там рік-два і все це закінчиться. На той час мають відбутися всі галузеві реформи, тобто на той час чітко мають бути розмежовані повноваження по управлінню галузями – медициною, освітою, дорожнім господарством, соціальним захистом і всім іншим. Про це треба сьогодні говорити, треба задавати питання, щоб ви всі розуміли, як це буде. Реформа робилася для того і робиться для того, щоб виникали нові можливості для місцевих територій, місцевих громад. Вся ця реформа, вона перш за все під собою має передачу повноважень. Не стільки навіть фінансів. Фінанси там були, як ми їх розподіляли, це вже інша справа. Але ж ми мали ситуацію, коли є багато начальників і ніхто ні за що не відповідає, не вирішує. Давайте наберемося трішки терпіння, отримаємо все це в свої руки. Вже саме будемо обирати перевізника собі. Будемо саме обирати ту компанію. Нижньосоровецька об'єднана громада створилася першою в районі і об'єднала навколо себе ще четверо сіл. Для нас сьогодні ця громада, як, до речі, і останні три, але є таким яскравим прикладом, бо вони серед усіх пішли перші. І найменш безболісніше. І мені ще подобається, що повне зрозуміння і між головами. Тут громада потужна, колектив, який тільки що ми слухали, рівень, здавалось би, скажу відверто, районних керівників, так тут же були звичайні люди, дуже потужні. І в старому селі теж мені подобається. Дуже люди такі оптимісти, люди вірять. Після виборів 18 грудня Нижньосоровецькій громаді доведеться швидко формувати виконком і затверджувати основний фінансовий документ. Попередня робота проводилась, і тут є розуміння, яку структуру матиме виконком, якими будуть підрозділи і скільки людей працюватиме. Розроблений і проєкт бюджету. Нижньосоровецька об'єднана територіальна громада матиме за попередніми підрахунками втричі більше коштів, ніж зараз. Це взагалі кардинальні зміни. Взагалі кардинальні зміни, бо все те, що на сьогоднішній день, все піде. Коштів? 22 мільйони. Буде? Да. Завдання на наступний рік, говорять куратори з області, отримати фінансування з Державного фонду регіонального розвитку і субвенцію на соціально-економічний розвиток території за поданням народних депутатів. Це немалі кошти. В цьому році на кожний депутатський округ орієнтовно було виділено там десь до 15 мільйонів гривень. Плюс буде субвенція, яка передається тільки об'єднаним громадам на інфраструктуру. Цього року були значні кошти. Окремі області отримали по 200 мільйонів, там де було багато громад. Наша область отримала всього десятку, але ж ця десятка тільки на одну Березівську громаду. Проте, застерігають представники Офісу реформ, згодом Нижньосоровецькій громаді доведеться попрацювати над збільшенням чисельності. Інакше в подальшому уряд не підтвердить її спроможність і не переведе на прямі фінансові взаємовідносини. Позиція Міністерства регіонального розвитку в тому, що якби не то, що там не підтримувати, але не стимулювати малі об'єднання. Малочисельні. Оскільки ви стали центром, незаплановано, скажімо так, і міністерством, і навіть перспективним планом, а так вийшло, і це добре, що так вийшло, якщо ви тепер центр, вам треба думати, як потенційно цю громаду розширювати. Уже треба говорити про низи, можливо, про Шпилівку, можливо, про Верхню Сироватку. От тоді це буде громада, і тоді це буде справді центр економічного росту, і це буде суть цієї реформи. 18 грудня Нижньосоровецька громада обере свого голову та депутатів. Керівники районного і обласного рівня обіцяють допомогти новому територіальному об'єднанню стати на ноги. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. Лише спільна праця зможе вивести громади на більш високий рівень. Так вирішили голови сільрад, які об'єдналися в Миколаївську громаду Сумського району. Разом вони працюють над створенням громади розвитку та перспективного плану. Із кандидатурою керівника новоствореної громади теж визначилися.
Завжди шанує, розуміє і цінує людей. За такими принципами живе та працює миколаївський сільський голова у Сумському районі. Керувати громадою Сергію Самотою люди доручили у 2010 році. Відтоді, говорять місцеві, сільський голова разом із виконавчим комітетом та депутатським корпусом працює над підвищенням рівня життя селян. Сільська рада в цьому році нам купила УВЧ, спонсорувала, купили нам радіус для фізпроцедур. Потратили 54 тисячі, зараз воно наскільки дороге, що ну, нам УВЧ було потрібно, бо наше вийшло з ладу, і радіус він робить, цей, тепер апарат ЕКГ нам зробили новий, щоб кардіограми робити. За кошти сільського бюджету оздоровили медицину, закупили необхідне обладнання в стоматологічний кабінет. У миколаївському НВК замінили всі вікна на енергозберігаючі. Встановили металопластикові двері, оновили інвентар для спортивної зали та обладнання для шкільної їдальні. Матеріальна допомога дуже велика, надається нам і на ремонт шкільного автобуса, і на придбання підручників, на оплату заробітної плати поварам нашим. У цьому році об'єдналися із Кекінською, Северинівською, Постольницькою сільрадами, громадою з центром в Миколаївці. У нас же є план спільних дій, угоди так називаємо. Ці угоди, ну я не знаю, наскільки вони матимуть юридичну силу, я думаю, що матимуть її правонаступниками, так сказати. Де ми прописали, що ми будемо робити в першу чергу, і як ми це все бачимо. Звичайно, треба робити так, щоб було людям, що хочуть люди. У першу чергу людям потрібне сполучення, світло, тепло, робота та благоустрій. Головне питання – питання розвитку інфраструктури території. Тобто дороги, освітлення, водозабезпечення населення. Готуються великі проекти і на освітлення, і по дорогах, і по водопостачанню. Перші кошти, якщо будуть гарні кошти, то я думаю, що це транспорт і дороги, щоб можна було добратися з одної території на іншу, спілкуватися, вирішити питання якісь. Працювати над вирішенням цих питань колеги голови об'єднаних сільрад будуть разом. Ми вирішили делегувати повноваження миколаївському сільському голові Сергію Володимировичу і вирішили якби його підтримувати в цьому напрямку. І вже сьогодні ми працюємо над бюджетом, над тим, які будуть у нас галузі в кожній сільській раді. Колеги мені довірили економіку і фінанси, дивлячись на те, який у мене досвід і освіта, да, і тому якби мені сказали, що це найважке буде нести жінка. Не менш важливий напрямок медицини на себе готовий взяти Постольницький сільський голова. Має досвід роботи в АТО в складі першого добровольчого шпиталю. Перше, куди планують вкласти гроші громади – дороги. Далі працюватимуть над створенням нових робочих місць та покращення життя населення. Марина Карпенко, Ігор Садовий, АТВ. Кращий дитсадок Сумського району, що входить до сотні кращих в Україні, і школа, яка носить ім'я Лесі Українки. Про виховні і освітні традиції Косівщини – наш наступний матеріал. Косівщинський дитячий садок «Золота рибка» – один із найбільших у Сумському районі і є опорним по організації методичної роботи з дошкільного виховання. У сім'ї, говорять педагоги, починається життя дитини, а в садочку – широке пізнання світу. Всіх нас об'єднує одне – бажання зробити життя нашої малечі в садочку цікавим, змістовним, комфортним. Взагалі наш садочок працює над проблемою фізичного розвитку. І основний напрям нашої роботи нашого садочку – це фізкультурно-оздоровчий. В штат нашого садочку введена посаду інструктора з фізичної культури. Це наше таке досягнення, можна сказати. Взагалі в штаті у нас працює і логопед, методист, керівники гуртків. Ігровими методами до пізнання навколишнього світу і навіть будови сонячної системи. Найпростіші речі, наприклад, м'яке борошно чи вода – це можливість відчути світ на дотик. Ось сьогодні ви бачили, наприклад, як дітки малювали на мукі. Мука, вона дуже приємна на дотик, тому дітям дуже приємно малювати на ній. І взагалі дуже добре використовувати крупотерапію. Ми багато різних видів використовуємо – і манку, і гречку, і кукурудзу, і квасолю. Дуже багато різних методів є для того, щоб і моторика розвивалася, і пам'ять, і увага, і мислення. До душі малечі і спортивні заняття, а це фізичний розвиток, координація рухів, витривалість і відчуття команди. Завдяки такому комплексу колектив «Золотої рибки» відзначений дипломами, грамотами і сертифікатами.
Косівщинська середня школа носить ім'я Лесі Українки. Тут діє єдиний на Сумщині шкільний музей найвідомішої української поетеси, яка свого часу приїздила до відомої косівщинської цілительки Параски Богуш. Розповідаємо ми там не тільки про ті життєвий і творчий шлях, а вчимо дітей на прикладі її життєопису жити з вірою, завжди боротися і попри всякі негаразди особисті бути відданим і служити своєму народові. У нас були багато відвідувачів, серед них і перший президент України Леонід Кравчук, і Дмитро Павличко. Були у нас цілі делегації із Франції, Німеччини, Канади, Австралії, Сполучених Штатів. У Косівщинській школі діє ще один дивовижний музей українського народного побуту. В колекції до 700 експонатів і статус народного. У приміщенні школи поверхом нижче – сучасний спортивний зал для вільної боротьби. Його відкрили на початку жовтня. До цього часу заслужений тренер України Володимир Мурачов тренував юних борців удома. Нині ж радіє, сотні дітей із задоволенням долучаться до спорту. Цей зал, можна сказати, один із лучших залів нашої Сумської області по вольній боротьбі. Ви бачите рухання, як виконують, і падіння легке, і в той же час переслідування в партер. Це в маленькому залі ніколи неможливо це зробити. Школа надала приміщення, а додаткові кошти з районного бюджету, говорить тренер, дозволять завершити увесь проект. Зараз виділили ще 30 тисяч, ми хочемо зробити зал підкачки. Це буде оздоровительний зал для всіх преподавателів. І тут буде безплатно все. Прив'язки залу підкачки і цьому залу одразу буде душова, туалет. Зважаючи, що тривають бойові дії на сході країни, у Косівщинській школі розвивають і військово-прикладне багатоборство. Лише у тирі влучності вчаться з півсотні дітей. Освіта, творчість і спорт дозволяють їм розвиватись гармонійно, а ще пишатись своєю школою. У нашій школі навчається 288 учнів, працює 27 педагогів, третина наших педагогів – випускники нашої школи, і ми цим гордимося. Якщо брати розріз знань, то 49% учнів навчається на високому та достатньому рівні. Ми маємо 86 перемог у 2016 році у спортивних змаганнях, як легка атлетика, вільна боротьба, так і спортивна хода. Чверть століття тому в Сумському районі створили станцію юних техніків. Сьогодні на базі кожної школи району діють гуртки. Технічна майстерність там опановує понад 600 дітей. Постійна виставка їх робіт діє в приміщенні Сумської районної адміністрації. У нас гуртки технічного направлення і декоративно-ужиткового. В декоративно-ужиткове в нас входять і різьблення по дереву, і декоративна творчість. Також у нас гуртки є стендове моделювання, спортивна радіопеленгація, ракетомоделювання. Початкове технічне моделювання, де залучені діти початкової ланки. В цьому році 54 години гурткової роботи додали, збільшили значно фінансування. Програму розвитку позашкільної освіти в Сумському районі подовжили до 2020 року, а в найближчих планах відкрити нові технічні напрями, зокрема сучасний ракетомодельний гурток, де готові виготовляти і безпілотники для українських бійців. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу. Далі на вас чекає прогноз погоди. На все добре, залишайтесь на АТВ.